подій середи підбиватимемо вже зараз. У студії з вами Катерина Лук'янець. Далі у випуску ви побачите. Площа Запорізька змінює імідж. План її реконструкції вже бачили наші журналісти. Буде хороший обзор. Обзор на остров Хортицю. В очікуванні ожеледиці. Після короткочасного тепла до міста нагряне льодяний дощ. Допомогти вижити. Запоріжці годували на Хортиці птахів. Пшенічна крупа, перловка, горох. Можна давати і немножко риса. Площа Запорізька змінює імідж. Цьогоріч у місті має розпочатися її реконструкція. На це у міському бюджеті передбачено більше 20 мільйонів гривень. За проєктом роботи триватимуть у декілька етапів. Зараз документ проходить останні коригування та підготовку до проведення експертизи. Як зміниться площа Запорізька, дізнавалась Катерина Ганджа. Острів Хортиця та гребля Дніпрогесу. Такий краєвид відкривається із площі Запорізької, куди щодня приходять десятки жителів та гостей міста. Аби люди могли провести свій відпочинок із комфортом, її вирішили реконструювати. По даному проєкту у нас буде ремонт підпорної стінки, яка знаходиться зі сторони Дніпрогес. На сьогоднішній день вона знаходиться в аварійному стані. Плюс плануємо ремонт дороги з організацією кармана для під'їзду транспорту. Загалом на об'єкті планують оновити зелену зону, замінять пішохідні доріжки, відремонтують сходинки та облаштують клумби. Окрім цього, тут з'являться нові лавки та сучасна енергозберігаюча система освітлення. А щоб влітку зелені насадження не потерпали від спеки, до клумб підведуть нову систему водопостачання. По території планується зробити водопостачання. Подведення для осуществления полива, так как внизу... Это полностью новая система. Это новая система, которая будет запитываться от насоса. На сегодняшний день у нас процедура передачи данной территории коммунальному предприятию «Зеленстрой». И насосная станция находится на балансе коммунального предприятия «Зеленстрой». Під час реконструкції зміниться і центральна частина площі. Тут планують облаштувати великий розарій та встелити пішохідну зону новою плиткою, яка буде підсвічуватися у темряві. Наразі проєкт реконструкції майже готовий та проходить останні коригування. Скільки часу потрібно, щоб, кажеться, закінчити вже проєкт в повному об'ємі? Окончання робіт по самому проєкту, без учету розрішаючих експертиз, я думаю, ми повинні вийти на кінець февраля місяця. Проєкт у нас на сьогоднішній день готов на 85%. Вот эти 15% – это те замечания, которые у нас связаны с изменениями в законодательстве, ДБНов и пожеланиями общественников и жителей города. Загалом на реконструкцию площади Запорізької у міському бюджеті передбачено понад 20 мільйонів гривень. Усі роботи на об'єкті будуть проходити у кілька етапів, зазначив міський голова Володимир Буряк. Через це на деякий час площу доведеться перекрити, аби можна було прокласти систему поливу та встановити нові опори для ліхтарів. Проте тимчасові незручності дадуть змогу створити сучасну та комфортну зону відпочинку, переконаний міський голова. Даний проєкт себе представляє, я скажу так, 5 очередей. Как только мы проведем тендер, мы начнем как бы идти снизу от Днепрогэса и идти наверх сюда, на данную площадь, где мы с вами верхний уровень, который находится. И будет хороший обзор. Обзор на остров Хортицу, вот он, с той стороны у нас, на сам остров, на пороги, которые еще остались в нижнем течении, на сам Днепрогэс. То есть можно будет наблюдать на, как говорится, творение природы и рук человека под названием Днепрогэс. Ну и вся ширь Дніпровського водохранилища, яке сьогодні є. Також проєктом передбачено облаштування пандусів та майданчиків для паркування велосипедів. Роботи на об'єкті розпочнуться одразу після остаточного затвердження проєкту та визначення підрядника. Катерина Ганжа, Ілля Гірник, телеканал ЗЕТ. У Запоріжжі потепліє, але ненадовго. За кілька днів область вже накриє льодяний дощ. Через це на дорогах буде ожеледиця, кажуть у службі автомобільних доріг. Тому розслаблятися ще зарано. Зараз всі траси області вже відкрито. На прибирання снігу, окрім шляховиків, виїжджали рятувальники, нацгвардійці та патрульні. Технікою допомагали і місцеві підприємства. В облавтодорі зазначають, проблем у роботі додають фінансові складнощі. Не вистачає коштів на оновлення транспорту та зарплати працівникам.
тяжело привлечь на сегодняшний день человека, который идет на работу и понимает, что он зарплату получит только через какое-то определенное режим, время. То есть не через отработал, то есть без авансов, без вовремя получки, а еще с отсрочкой платежа на 3 месяца. Как бы. Ну, делаем все возможное, тем не менее. За тиждень у п'яту лікарню за допомогою звернулися 10 людей із різними ступенями обмороження. Такі дані наводять лікарі п'ятої міської лікарні за перший тиждень нового року. Кажуть, усе через перепади температури. Як вберегти своє здоров'я, дізнавалась Євгенія Вертій. Зимові розваги в Запоріжжі у розпалі. Але медики застерігають, під час катання на санчатах чи ковзанах завжди варто пам'ятати про безпеку і власне здоров'я. Виходячи на вулицю, одягатись тепло та комфортно. Краще обирати светри, штани та шапки із натуральних тканин. Взуття за розміром. Під час довгих прогулянок грітись теплим чаєм і намагатись позбутись шкідливих звичок. По можливості акуратно і алкоголь, і куріння, тому що... Эти два фактора, они вызывают чувство ложного тепла, ложного комфорта, а на самом деле это еще больше провоцирует переохлаждение. Если все ж таки сильно перемерзли, то слід жити певних заходів. Можно растереть. Вот если только первый дискомфорт, если там, бледная кожа, если чувствуешь, что холодно, растереть вот эту конечность, растереть эту часть тела, и укутать в какую-то теплую одежду, чтобы отогрело. В горячую воду ни в коем случае нельзя, потому что открываются только периферические сосуды, и это не очень хорошая модель. Ми так можемо спровоцирувати ще хуже. У більш складних випадках звертатись до лікарів медики констатують, що сезонною проблемою є переломи та забої. За 9 днів січня до травмпункту п'ятої лікарні звернулось 600 запоріжців. В основному травми зв'язані з плохими метеоусловиями, з тим, що там гололід, снігопад був. Переломи рук, ног, в основному, да. Це ті, які переломи, коли падають, вшибають руки, ноги і ламають. Тож, аби не ходити у гіпсі, медики радять розраховувати свій час і не поспішати. Якщо можливо, тримати вільними руки і не ховати їх у кишені. Якщо встояти на ногах не вдалося, слід згрупуватися та спробувати впасти на бік, щоб не пошкодити спину чи коліна. Ще одне правило – не виставляти вперед руки. Євгенія Вертій, Володимир Кіт, телеканал «Зет». 28 років без світла. Стільки часу не було вуличних ліхтарів на майданчиках біля ДЦК номер 297. Тепер комунальники встановили там нові електроопори та сучасні світильники. Подробиці у сюжеті Вікторії Білої. На територію дитячого садка «Здоров'ячок» заїжджає автовишка. Подивитися на величезну машину вийшли і вихованці закладу. На дитячих майданчиках комунальники встановлять нові електроопори та ліхтарі. Працівники садка кажуть, чекали цього майже 30 років, адже ввечері світла тут майже немає. А у садку є групи для дітей з проблемами опорно-рухового апарату. Ми зверталися, щоб нам... Зробили освітлення, так як дітки знаходяться до пізнього часу, до 19:00, і на своїх ігрових майданчиках вони не можуть проводити прогулянки в вечірній час. Минулого року заклад потрапив до міської програми із заміни мережі освітлення. Зараз комунальники встановлюють тут 15 нових електроопор та світильників. Кажуть, оскільки роботи проводять на території дитячого закладу, дотримуються особливих умов безпеки. Приїхали, спочатку розставили фішки, знаки, потім водитель опустив корзину, монтер залазить вверх, потім пристегивается поясом, краска обязательно, чтобы была жилет, поднимается к светильнику. На данном этапе сейчас построено, установили 15 столбов, 16 светильников, проложили 450 метров кабеля в земле. Нові натрієві ліхтарі прослужать довго, адже не потребують особливих режимів та обслуговування. Роботи зі встановлення освітлення розпочались тут ще у грудні. Остаточна перевірка мереж відбудеться до кінця тижня, обіцяють комунальники. Вікторія Біла, Володимир Кіт, телеканал «Зет». Перевірка на чистоту. У Хортицькому районі працівники райадміністрації вирушили у комунальний рейд, щоб подивитися, як підприємці розчистили від снігу територію біля магазинів та кафе. Що з цього вийшло та чи були порушники, розповість Анна Кулькова.
Свій робочий ранок продавчиня Ірина Христич вже кілька днів починає не за прилавком. З лопатою в руках прибирає сніг біля входу. Зазначає, що крім прилеглої території, також підмітає сходи, аби покупці могли без перешкод зайти до магазину. Раз за 3 в день посипаємо. Смотрим, як, особливо старики, коли піднімаються, вони можуть під скорсткою сипати. По сусідству з магазином розташована взуттєва майстерня. Чи прибрано біля неї, прийшли перевірити співробітники Хортицької райадміністрації. Біля входу побачили чимало снігу. Після появи інспекторів власник майстерні береться за лопату. У райадміністрації кажуть, такий рейд поки що попереджувальний, але не останній. Виходимо на об'єкти, видаємо такі предупреждення. Первоначально, щоб суб'єкт господарства не знав і розумів всю необхідність і відповідальність за порушення правил благоустройства. В райадміністрації зазначають, що практично 90% підприємців району вже прибрали біля своїх торговельних місць. З 10% ми зараз ведемо роботу, щоб все-таки ця робота була правильна. Після кожного снігу повинна бути територія очищена. Їхня задача вокруг себя 15 метров, чтобы территория была очищена. Во-первых, это удобно им, потому что покупатели их продукции могут удобно и безопасно прийти к их месту покупки. Ну, на самом деле, это еще эстетический вид района и безопасность района. Ті, хто на попередження не реагує, отримують протоколи. Їх передадуть на розгляд міської комісії. Остання й вирішить, яку суму має сплатити підприємець за невиконання своїх зобов'язань. Штраф може становити від 850 гривень до 1700 гривень. Анна Кулькова, Владислав Овчаренко, телеканал ЗЕТ. А далі до інших подій дня. Небезпечне дрифтування. На каскаді фонтанів Райдуга не розминулись дві автівки. За словами свідків, водій вази зачепив кузов «Опеля» під час маневрування. Обійшлось без потерпілих. Водії транспортних засобів склали європротокол. На парковці торгового центру «Аврора» знайшли гранату. Вона висіла на ручці легкового автомобіля «Пежо». Помітив небезпечний предмет власник машини. Він залишив транспорт на ніч на підземній парковці. А вже вранці виявив на машині гранату. Чоловік викликав поліцію. Прибувши на місце події, патрульні та вибухотехніки встановили, що граната навчальна. За 4 дні негоди надзвичайники врятували 453 людини та вивільнили зі снігу 192 автомобілі, у тому числі автобуси та машини швидкої. До розчищення трас у Приморському та Чернігівському районах залучили спецтехніку. Станом на 9 січня шляхи відкриті, машини курсують у звичайному режимі. Рятувальники зазначають, що збоїв у енерго- та водопостачанні немає. Короткочасне потепління, на зміну якому прийде людяний дощ, та як запобігти переохолодженню під час сильних морозів. Про це ми розповіли у першій половині нашого випуску. Далі більше. Не прогав майбутнє. 5 лютого стартує реєстрація на ЗНО. Про нові правила тестування цього року розкажемо скоро. Допомогти вижити. Запоріжці годували на Хортиці птахів. Пшенична крупа, перловка, горох, можна давати і немножко риса. Відомі джазові композиції та пісні з популярних кінофільмів. Артисти муніципального театру танцю готуються створювати святковий настрій. Шість запоріжців вже зареєструвались на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Такі дані наводять освітяни. Більшість старшокласників вирішила випробувати свої сили у двох предметах. Реєстрація на тестування стартувала 8 січня. Реєстрація на пробне оцінювання триватиме до 31 січня. Формат реєстрації доволі простий, просто заповнити електронну форму, сплатити. Вартість одного пробного тесту – 136 гривень 50 копійок. Цього року абітурієнти складатимуть 11 предметів. Реєстрація безпосередньо на ЗНО розпочнеться 5 лютого і триватиме до 25 березня. Для тих, хто не встигне, перереєстрації не буде. Для дітей з вадами зору організують окреме тестування за аудіюванням з української мови, літератури, математики, біології та історії України. Тести для них надрукують шрифтом Брайля.
Шматочки гарбуза, пшениця, горох та рис – це все принесли жителям міста на Хортицю, аби нагодувати птахів. У такий спосіб активісти допомагають пернатим не загинути від голоду. Особливо зараз, коли їхній природній корм вкритий снігом. Разом з учасниками акції Хортицею крокувала і Анна Крамаренко. Принесли їм ласощі. Для них ласощі – це сочевиця, несмажене насіння. Марія зі своєю донечкою вперше приєдналася до годування птахів на Хортиці. Про акцію дізналася із соцмереж. Каже, що пригощати пернатих крихтами зі столу не можна. Тому зранку придбала на ринку спеціальний корм. Разом з донечкою насипали його у годівничку та розвісили на дерева. Найлегше було пройти і в кормушки покласти зернятка. А найтяжеліше – це пройти 2 часи по Хортиці. Разом з мамою годувати птахів на Хортицю прийшов і 9-річний Володя. Приніс корм і 6 власноруч виготовлених із пластикових пляшок годівничок. Баклажка, кришка, і от коли вирізають окошечко, треба загнути нижню частину, щоб ніякі синічки і всі птиці не порізали собі лапки. Зібрала 15 однодумців навколо себе Олеся. Екоактивістка вже 5-й рік поспіль взимку годує птахів. Вона добре знає, що полюбляють пернаті, а чого їм вживати не можна. Нельзя давать хлеб, нельзя давать пшено, нельзя давать жареные семечки. Это то, что вредит птицам. Пшеничная крупа, перловка, горох. Можно давать и немножко риса, семечка сырая обязательно. Можно давать тыква, морковь, сало несоленое. Активісти пройшли близько 2,5 кілометрів вздовж Дніпра. Всюди розвісили годівнички та насипали їжі. Такі акції триватимуть і надалі. Найближча відбудеться після наступного снігопаду. Анна Крамаренко, Дмитро Драгунов, телеканал Z. Знову поринути у святковий настрій запоріжцям пропонують артисти муніципального театру танцю. Оркестр «Джаз Сіті Біг Бенд» та артисти балету підготували нову концертну програму, присвячену різдвяно-новорічним святам. На генеральній репетиції побувала наша Анна Кулькова. Без костюмів, краваток, глядачів та оплесків. У театрі танцю триває генеральна репетиція нової програми. В ній прозвучать відомі джазові композиції та мелодії з популярних кінофільмів. Також інтригують артисти. Під час програми можна буде почути не тільки звуки звичайних оркестрових інструментів, а й флюгер горну. Ми вирішили все-таки включити в наш концерт произведення «My Funny Valentine», і буде виконувати Тарас Пацернюк соло на флюгельгорне. Простими словами, это та же труба, да, но она звучит более мягко, более вот так, ну, такой своеобразный у нее звук. И, конечно же, она очень вписалась в нашу концепцию нашего концерта, будет создавать настроение. А це свій виступ під акомпанемент оркестру репетирують артисти балету. Завтра танець показуватимуть у яскравих новорічних костюмах. Звучатимуть на концерті відомі джазові пісні у виконанні артистки Анастасії Коваленко та Поліни Гонтарь. У театрі танцю кажуть, що своїми виступами прагнуть зробити так, аби святковий настрій не полишав запоріжців. Ми хочемо подарувати мешканцям міста і гостям міста, які приїхали на Різдво новорічні свята Запоріжжя, прекрасний настрій. Святкове відчуття, затишок, відчуття кохання, любові. Побажати Запоріжжю, щоб 19-й рік прийшов під зіркою щастя і удачі. Свою нову програму артисти театру танцю покажуть у концертному залі імені Глінки. Однак відпочивати після прем'єри їм не доведеться. Адже вже готують для запоріжців, а особливо для малечі, нову прем'єру – хореографічну виставу «Казку Буратіно». Анна Кулькова, Владислав Овчаренко, телеканал Z. Такими були підсумки дня. Ще більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті, сторінках Facebook та Telegram. Передаю слово нашим спортсменам і прощаюсь з вами. Зустрінемось вже завтра о 13:00. Новини спорту на телеканалі Z. Вітаю вас!
В Кубку України серед жіночих баскетбольних команд відбулись повторні матчі 1/4 фіналу. Бердянська «Чайка» вдома приймала баскетбольний клуб «Рівне». У першому поєдинку, що відбувся в Рівному, упевнену перемогу здобули представниці Запорізької області – 78-64. Подібна картина спостерігалася і під час домашньої гри. Після стартової розвідки «Чайка» захопила ініціативу. Це продемонстрував рахунок першої половини матчу – 55-30 на користь бердянської команди. Левову долю очок принесло тріо Олександра Радулович, Ірина Цекова, Тетяна Панченко. Загалом на їхньому рахунку 54 бали. У підсумку перемога «Чайки» 78-61, яка виходить до фіналу чотирьох Кубка України. У Запоріжжі розпочався міні-футбольний сезон 2019 року. Першим його стартом став різдвяний турнір, який традиційно проходить у спорткомплексі Заводського району. У змаганнях, окрім місцевих команд, взяли участь гості Запоріжжя. Далі докладніше. Проведенням цього турніру організатори ставлять декілька завдань. Одне з них – популяризація спорту серед юних жителів Заводського району. Також змагання мають на меті дати ігровий досвід гравцям місцевих спортивних шкіл. Цьому сприяє участь команд з інших міст. Ми запрошуємо до участі команди не тільки Запоріжжя, Запорізької області, а також міста Дніпра нас приймають участь команди. Турнір цей вже дійсно святковий, дійсно за доброю традицією. Змагання відбуваються в нашому Заводському районі міста Запоріжжя. У нинішньому турнірі взяло участь 8 команд. Окрім запорізьких колективів, за нагороди боролися 2 колективи з Дніпра. Для одного з них, ДЮСШ-7 «Локомотив», змагання розглядалися крізь призму підготовки до чемпіонату Дніпропетровщини, який розпочнеться незабаром. Будь-який турнір для нас – це підготовка до майбутнього в цілому. Тому ми участвуємо везде і стараємося везде набратися опиту максимально. Результат відходить на другий план. Більше хороша гра, більше позитивне настроєння. Головними фаворитами змагань вважалися футболісти місцевого клубу «Титан Металург», який тренує знаний у минулому гравець запорізьких клубів «Надія» та «ДСС» заслужений майстер спорту Раміс Мансуров. Готуватися розпочали одразу після нового року. Вони відпочили буквально 3 дні і вже займалися не 2-го числа, провели тренування 3-го. Це вже ми розглядали як підготовку непосередньо до цього турніру. Цей фронт роботи приніс свої результати. Футболісти «Титану Металурга» упевнено пройшли турнірну дистанцію і здобули знання чемпіонів. На другому місці фінішував ДЮСШ-7 «Локомотив» з Дніпра. І замкнула трійку призерів команда запорізької з ДЮШОР номер 7. Дмитро Попов, Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». Запальним та енергійним видався 2018 рік для вихованців ДЮСШ номер 10 зі спортивної аеробіки. Участь у багатьох змаганнях, жага до перемоги, справжній драйв по-запорізьки. Саме це продемонстрували вони протягом сезону. Про настрій команди та грандіозні плани дізнавалися наші журналісти. Постановка нових композицій та елементів, відшліфовування синхронності, нові успіхи та перемоги. Саме таким видався 2018 рік у спортивній аеробіці ДЮСШ-10. Чітко і зі знанням справи коригує тренувальний процес майстер спорту зі спортивної аеробіки Ольга Черняєва. Для своїх вихованців є прикладом для наслідування. Результативністю команди задоволена, бо що не виступ, то у трійці кращих. Так, на фестивалі гімнастичних дисциплін «Новорічні Сузір'я 2018» два гран-прі вибороли її вихованки – Мілана Іванцова та Аліса Котлюба. Головне, що є бажання, є стимул, особливо після змагань у дівчинок завжди великий стимул. У них є потенціал, тому деякі на цих змаганнях виступали перший раз, показали дуже непогані результати, тому я думаю, дітки хороші всі. Головне, щоб бажання не пропадало і будемо працювати. 3 місяці займається спортивною аеробікою Катерина Муравйова. Спостерігаючи за змаганнями і побачивши складні елементи у номері, закуртіло і самі піти займатися цим видом спорту. На змаганнях «Новорічні Сузір'я 2018» у категорії «Кадети» посіла перше місце. На цьому не збирається зупинятися. Хоче стати майстром спорту. Спілкуючись з подружками по аеробіці, каже, що команда по-бойовому націлена на наступні змагання. Мы очень сплоченная команда, как бы у нас есть такой боевой дух, как бы если кто-то, например, упал, все помогут, там если какой-то элемент не получается, все могут помочь, как его сделать, как легче это все получится.
У свої 6 років фору іншим зможе дати спортсменка Мілана. У спортивній аеробіці дівчина 2,5 роки. Має 5 золотих медалей та кубок гран-прі, який вибороли нещодавно на змаганні з гімнастичних дисциплін, що проходив у ЗНУ. Пізнавати нові елементи, відпрацьовувати їх і головне не лінуватися. Ось що треба, аби стати олімпійською чемпіонкою, каже Мілана. Бо це одна із головних мрій дівчини. Від спорту нам дають сили. І можна бути з хорошим настроєнням, якщо ти займаєшся таким хорошим спортом. Я би хотіла навчитися одразу стойко, а потім в польоті кувирок і стати в мостики, перевернутися. Зараз дівчата енергійно відпрацьовують нові номери і готуються до змагань, котрі відбудуться в квітні у Житомирі. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал Z. Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!